Глобальна експансія Renault набирає обертів. Компанія планує найближчі кілька років вивести на ринки за межами країн ЄС одразу 8 нових моделей. Причому робить це Renault не самотужки. Важливу роль у цій стратегії відіграє співпраця з китайським автогігантом Geely, про старт якої французький виробник оголосив ще на початку 2022 року. Перші плоди партнерства вже відомі – це кросовери, і першим був Renault Grand Koleos, який, по суті, є адаптованою версією Geely Monjaro. І ось, 13 січня у Південній Кореї компанія представила новий флагман – гібридний купе-кросовер Filante. І ось тут історія вже цікавіша. Filante наочно показує, як у сучасному автопромі стираються кордони. Французька дизайнерська школа задає характер і настрій, технології Geely відповідають за сучасну начинку, а в основі лежить перевірена платформа Volvo, яка давно заслужила репутацію надійної та універсальної. І якщо Grand Koleos можна було сприймати як пробу пера у форматі бейдж-інженірингу, то Filante виглядає як спроба вийти за рамки простого запозичення. Це вже не просто перелицьована модель-партнер, а більш осмислений та амбітний продукт, який дає зрозуміти – співпраця Renault та Geely лише починає набирати обертів. Технічним донором новинки став китайський Geely Atlas останнього покоління, але назвати Filante просто копією язик не повертається. Команда дизайнерів під керівництвом незмінного Лоренса Ванден Акера провела справжню трансформацію. Це не просто переклеєні шильдики, а повна переробка зовнішнього образу. Французам вдалося натягнути свій фірмовий стиль на китайський каркас так спритно, що впізнати першоджерело можливо лише за загальними пропорціями та лінією скління. Тож Filante – це автомобіль, з яким Renault намагається зайняти преміальний сегмент за межами ЄС. І, чесно кажучи, презентація показала, що перед нами не лише великий, а й технологічний та харизматичний автомобіль. Кросовер досить великий. Довжина – 4915 мм, ширина – 1890, висота – 1635, а колісна база – 2820 мм. Кліренс складає 201 мм, а колеса можна вибрати 19 або 20-дюймові з аеродинамічними накладками на арках, що візуально робить кросовер динамічнішим. Для порівняння, Filante довша за всіх сучасних кросоверів Renault на кшталт європейських Austral або Rafale, а також вище згаданого Grand Koleos. Вирізняється кросовер великою решіткою радіатора з безліччю отворів, які повторюють форму логотипу Renault. Передні та задні ліхтарі також грають мотивами фірмового ромба. При цьому задні ліхтарі не повторюють вже звичну світлодіодну смугу, що виглядає свіжо. Збоку похила лінія даху з довгою задньою частиною, широкими задніми стійками та аеродинамічно оптимізованими поверхнями. Кришка багажника теж виділяється. Частково чорне оздоблення та спойлер додають автомобілю динаміки та сучасного вигляду. Маркетологи компанії обрали ім'я Filante не випадково. У перекладі з французької воно означає «зірка, що падає», і це дуже символічно. Раніше символ зірки використовувався Renault, щоб виділяти свої топові моделі, і відроджуючи цю назву зараз, компанія ніби проводить місток між минулим та майбутнім. Новий кросовер Filante натякає – ось вона, вершина модельної гами, поєднання перевірених традицій та сучасних технологій. І всередині Filante відразу відчувається дух технократії, такий самий, який ми бачили в останніх моделях Geely, але з французьким акцентом на комфорт і затишок. Головна фішка інтер'єру – так званий цифровий обрій. На передній панелі тут відразу 3 великі екрани, по 12,3 дюйми кожен. Цифрова панель приладів, мультимедійний тачскрін і окремий дисплей для розваг переднього пасажира. Все це доповнюється значним проєкційним екраном на лобовому склі розміром 25,6 дюймів. На ньому можна бачити швидкість, навігацію та інші важливі дані, не відводячи очей від дороги. Французькі інженери обіцяють, що мультимедійна система підтримує оновлення по повітрю та безшовне підключення смартфона. На окрему згадку заслуговує акустика. У базовій версії звучання забезпечують 8 динаміків Arcamis, а в топових комплектаціях
Преміальна аудіосистема Bose з 10 динаміками та системою активного шумоподавлення. А панорамний дах займає площу 1,1 квадратний метр і не має центральної перемички і секцій, що відкриваються. Якщо зовні кросовер відрізняється від свого китайського побратима, то всередині вони багато в чому схожі. Дверні карти, оббивка, передня панель та центральний тунель практично ідентичні. Відмінності помітні хіба що в 4-спицевому кермі і колірних рішеннях салону. Передні крісла тут мають електричне регулювання та оснащені підігрівом та вентиляцією. Багажник пропонує значні 633 літри в стандартному положенні і збільшується до 2071 літра, якщо скласти задній ряд. Серед електронних помічників водія є адаптивний круїз-контроль із утриманням у смузі, автоматична парковка, камери кругового огляду та цифрове дзеркало заднього виду. Філанте також оснащується системою допомоги при екстреному гальмуванні. Новий кросовер побудований на модульній платформі CMA, яку разом розробляли Volvo та Geely. У Renault ж використовується модифікована версія під гібридні установки. Підвізка звична для цього класу. Спереду стійки Макферсон, ззаду незалежна багатоважелева система. Під капотом жодних експериментів. Перевірена гібридна система від Geely, у Renault вона називається E-Tech 250, класичний гібрид, що самозаряджається. В основі 1,5-літровий бензиновий турбомотор на 150 сил і 250 ньютон-метрів крутного моменту. Йому допомагають 2 електромотори. Основний тяговий двигун видає 136 сил та 320 ньютон-метрів, а допоміжний мотор-генератор – ще 82 сили. Коробка передач тут 3-ступенева гібридна DHT Pro з планетарними передачами та 2 щепленнями. Система сама вирішує, коли їхати тільки на електромоторі, наприклад, при рушенні з місця або на низькій швидкості, коли використовувати тільки бензиновий мотор, а коли обидва підключати відразу для максимальної тяги і прискорення. У сумі гібрид видає 250 сил та 565 ньютон-метрів крутного. Привід лише передній, а батарея невелика – 1,64 кВт-годин, захована під підлогою. Така схема має забезпечувати хорошу динаміку, хоча точні цифри розгону поки що не розкривають. При цьому середня витрата палива в комбінованому циклі становить 6,6 літрів на 100 кілометрів. Виробництво Renault Filante організоване на заводі у Південній Кореї. Це продумане рішення. Корейська збірка традиційно вважається надійнішою за китайську і одночасно допомагає обійти тарифні обмеження на деяких експортних ринках. Продажі в Південній Кореї планується розпочати у березні 2026 року, а в решті країн поза ЄС протягом цього та на початку наступного. Стартова ціна на корейському ринку становитиме від $30 тисяч. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.